Ну що ж, друзі, вітаю вас. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така розмова, тому що останнім часом, знаєте, ті рішення і ті розклади, які все більше і більше набирають, скажімо так, сили в плані газу, нафти, ну, всього, що стосується енергетики, чесно кажучи, починають викликати дуже велике питання. В тому сенсі, що, ну, от все більше виникає певне таке відчуття, що, ну, як би вам сказати, приймаються певні рішення, які навіть вже прийняті, скоріш за все, але ми про них чомусь не знаємо. Ну, я так трошки плутаю, але зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Зараз ми будемо говорити з паном Сергієм Акогоном, людина, яка очолила оператора газотранспортної системи України 22-го року і включно. От, відповідно, з ним поспілкуємося про дуже багато цікавих тенденцій, які останнім часом з'являються, які, на мій погляд, свідчать про те, що йдуть велика кількість закулісних перемовин, які свідчать про те, що наближаються якісь певні рішення по російсько-українській війні. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Ну, от, власне, давайте розпочнемо з найбільш цікавої історії, звичайно, яка всіх цікавить. От буквально сьогодні інтернет розривається від заяв там одного з експертів, який заявив, що у нас можуть бути взимку не тільки відключення світла дуже серйозні, ще і, скажімо так, стабілізаційні відключення по газу. Чому? Тому що у нас є ситуація, звичайно, з тим, що російський газ по нашій трубі, нібито по ідеї, з 31 грудня має перестати йти. І тоді, значить, мовляв, у нас можуть виникнути якісь проблеми з тим. Давайте з цим розберемось, чи дійсно він перестане йти, що з тим всім відбувається, плюс, ну, давайте з цього поки. Чи дійсно це правда і чи дійсно він перестане йти? Давайте з цього розпочнемо. Давайте. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я був керівником оператора ГТС 3 роки, а до цього з 2015 року працював членом правління та директором зі стратегії та розвитку. Тому я дуже добре розумію оператора ГТС, транзит і всі ці питання, пов'язані з газом. Не просто експерт, а я людина, яка очолювала цю компанію багато років. Тому, що стосується транзит. Транзит ніяким чином не впливає на нашу роботу нашої газотранспортної системи. Вона може працювати автономно, і ми готувалися вже працювати автономно з 2019 року. Тому що я нагадаю, що ніхто не очікував, що транзит, який зараз є, що він буде. Тому що ще в кінці 2019 року росіяни мали добудувати Північний потік-2, запустити його. І вже тоді, з початку 2020 року, відключити транзит. Але США ввели санкції тоді, в грудні 2019 року, і тому росіяни погодились цей транзит продовжити. Тому ще з 2020 року наша система, українська ГТС, готувалася і була готова працювати без транзиту. Тому ніяких проблем для України у разі відсутності транзиту немає. У нас є власні компресорні станції, у нас є власний газ, 20 мільярдів ще видобувається в Україні. Тому наша система може автономно працювати. Супер, так, це важливо для того, щоб просто розуміти історію. Але тепер мені цікавить, от звідки пішла ця інформація про те, що може бути недостача газу. Я так розумію, що ми відстаємо в закачуванні, тобто у нас же ж, в принципі, достатньо чимало, по-перше, це не нафта, це саме газ, який ми видобуваємо. І плюс у нас завжди ж був європейський ринок, звідки цей газ, по ідеї, можна взяти. І наскільки я розумію, і скільки я слідкував, ціни зараз були досить невеликі, особливо влітку. І при цьому виходить, що ми їх не закачали, чи що? В чому причина? Чому взагалі можуть бути такі проблеми з тим? Дивіться, проблеми можуть, в принципі, бути тільки, якщо будуть обстріли. Да? Ми знаємо, що росіяни вже зробили 5 чи 6 хвиль обстрілів наших підземних сховищ, і вони продовжують обстріли нашого газового видобутку. Я хотів би пояснити, для чого потрібне сховище. Да? Як працює газотранспортна система? У нас є споживачі газу, які доєднані до нашої приєднані до нашої газотранспортної системи. І вони, скажімо, споживають зараз десь 22 мільйони кубічних метрів на добу. 22 мільйони. Да? А видобуток в Україні 45 мільйонів. Тобто є різниця 23 мільйони, які не споживаються. Да? Він видобувається, але не споживається. І цей газ закачується в підземку. Але
Взимку ситуація буде трошки інша. Видобуток споживання газу може збільшитись. Ну, я так, цифр зараз точно ніхто не скаже, тому що не зрозуміло, який попит. Ну, скажімо, я оцінюю, що це може бути 80 мільйонів на добу. Раніше доходило до 150 мільйонів на добу споживання газу Україною. Тому що газ в Україні в основному використовується не для електрики, а для опалення і міст, і приватного сектору. Це більша частина, йде газу туди. Тому споживання, скажімо, взимку може бути 80 мільйонів, а видобуток лише 45. Тобто, щоб ГТС працювала, треба звідкись подати в систему 35 мільйонів кубічних метрів газу різниці. І такий газ подавався з ПСГ або імпортувався. Теоретично це зробити можна і імпортувати, і подати з ПСГ, ніяких проблем не буде. Але якщо будуть пошкоджені ПСГ, якщо неможливо буде відібрати той газ з ПСГ, то так, проблеми можуть бути. Питання, що стосується власного газу, це трошки інше питання. Воно теж стосується можливості відібрати той газ. Щоб, ну, для того, щоб газ відібрати, маємо мати цей газ в підземних сховищах. І тут є ризики, пов'язані з тим, що так, я з вами погоджую, що за інформацією, за неофіційною інформацією, в сховищах наразі тільки 11.4 мільярди кубічних метрів газу. А за планами, які затвердив уряд і який там підтверджував «Нафтогаз України», в сховищах має бути 13.2 мільярди. Тобто ми відстаємо десь на більше ніж, ну, трошки менше ніж 2 мільярди кубічних метрів газу. І опалювальний сезон починається за місяць. Десь у нас в 20-х числах жовтня завжди починається опалювальний сезон. І тому мені здається, що зараз вже за місяць закачати цю різницю 1.8 мільярдів кубічних метрів, які планував уряд, вже дуже складно. Чому? Тому що потрібно закачувати десь 60 мільйонів кубічних метрів на добу, а зараз закачується десь 22. А чому? Тобто в чому причина? Оце головне питання, особливо враховуючи той факт, яка срака нас очікує з електроенергією взимку. Я просто не розумію. Да, чому? Ну, це виключно питання до «Нафтогазу», тому що вони мають закачувати газ, да, в наші підземні сховища для потреб електрики, тому що вони є постачальником газу для ТКЕ, вони визначені урядом. Вони постачальник газу для теплокомуненерго, для електриків, енергетиків і для населення. «Нафтогаз» – це монопольний постачальник для цих груп населення. Тому він має імпортувати. Чому він не імпортував? Ну, це питання не до мене. Да? Я вже там 3 місяці про це пишу і кажу, що без імпорту неможливо закачати 13,2 мільярда. Потрібно імпортувати. І ви правильно сказали на початку, що влітку ціна на газ була там 250-300 доларів за тисячу кубічних метрів. Зараз там було 420, зараз трошки менше, десь 400, але, ну, в будь-якому випадку там на третину більше. Та. І чому «Нафтогаз» влітку не імпортував, коли, ну, була і можливість, і час, і гроші були. У «Нафтогаза» на рахунках було 89 мільярдів гривень. Та. Ці гроші, які є у «Нафтогазу». «Нафтогаз» не може сказати, що в нього не було грошей. В нього гроші є, але він не імпортував. Ну, я не знаю, яка там була причина, але може, якісь здогадки є, бо просто це дуже цікаво. Я повторюся, ви розумієте, те, що ви говорите зараз, це просто в голові не вкладається. Тобто, ми розуміємо ще раз, що Україну очікує чи не найскладніша зима в історії. Я зараз не жартую. Тобто, вже чітко зрозуміло, що будуть включення там світла і так далі. Значить, на газову інфраструктуру. Ми ж тут розказуємо, там он міністр енергетики брехав про гігават когенераційної там виробництва. Понятно, що його не буде, але тим не менше. Значить, тим більше, ще більше газу буде потрібно. І ми ще й тут відстаємо. Це як взагалі? Чому? Яка причина? Ну, для когенерації газу не буде потрібно більше, тому що ви правильно сказали, нічого не побудували. Тому факт. Це факт, так. У мене немає відповіді на це питання, і більш того, «Нафтогаз» постійно каже, що там закачування йде згідно з планом. «Нафтогаз» постійно, якщо ви почитаєте їх релізи, і навіть там сьогодні був якийсь там реліз, що «Нафтогаз» каже, що закачування йде за планом. Да? Ми пройдемо зиму на власному газі. Да? Ми там, значить, щось там будемо, хоча
десь тиждень тому вони сказали, що вони починають імпорт. Та? Починають імпорт, але, ну, знаєте так, імпортувати газ на початку вересня місяця, ну, це така практика дуже цікава, тому що, ну, завжди газ влітку він дешевший, ніж восени. Ну, взимку ще дорожче буде. Та? Тому що ми маємо розуміти, що якщо не буде транзиту, ну, до речі, можемо окремо поговорити, чи буде транзит чи ні, якщо не буде транзиту, ну, звісно, що ціна на газ в Європі зросте. Це може бути знову там 600-700 доларів, да? Не 4, не 400, як зараз, не 250, як влітку, а може бути 700. І так це заплатить Нафтогаз. Чому? Я не знаю. Ну, це таке управлінське рішення, за яке, мабуть, хтось має потім відповідати. Мені складно сказати, але в Нафтогазі є наглядова рада, у нас є Міністерство енергетики, є Кабінет міністрів, який власник Нафтогазу. Ну, нехай вони задають ці питання керівництво Нафтогазу. Добре, а от, до речі, ви так, чи буде транзит чи ні? Оце, напевно, найбільше питання, тому що, власне, так, закінчується контракт, північних потоків нема. Понятно, що Росія майже втратила європейський енергетичний ринок, але у нас є чудові три країни: Австрія, Угорщина і Словаччина, які, я так розумію, сплять і бачать. Ну, і Німеччина теж буде дуже не проти цей газ отримати. Коротше, що з цим взагалі? Якісь історії? Плюс тут ще дуже хотілося б, звичайно, підняти тему муток з Азербайджаном, азербайджанським газом. Ну і те, про що ми говоримо, що по великому рахунку під видом азербайджанського газу знову піде російський газ. От, і чи не може це бути одною якоюсь великою схемою і частиною певного договорняка? Ну, от, наприклад, прошу. Ну, це наразі так і здається. Давайте я поясню більш детальніше. Зараз у нас через Україну йде 14 мільярдів кубічних метрів газу. Да? І він постачається в основному Словаччина, Австрія і Італія трошки. Угорщина не отримує газ через Україну з 2011 року. Вони отримують газ через турецький потік, та, через Туреччину. Угорщина відмовилась ще в 2021 році. Тому є три країни. Та. Чи є в них можливість купувати газ на європейському ринку? Так, є. І технічна можливість. Вони побудували всі необхідні газогони. Просто ще раз повернуся до того, що ще з початку 2020 року усі ці країни мали отримувати газ з Північного потоку 2. Ми ж не пам'ятаємо, щоб там Словаччина дуже там кричала в кінці 19-го року, що ой, давайте продовжимо транзит через Україну, тому що якісь там будуть у нас там проблеми. Ні, вони мовчки сиділи разом з Австрією і очікували на російський газ, який прийде через Північний потік 2, через Німеччину. Та ніяких проблем тому у них немає з підключенням. Це питання суто комерційне, тому що ніхто не знає, за якою ціною продає газ Росія їм. Та? І скільки там відкату йде до місцевих, скажімо так, політичних партій. Ну, ми знаємо, що завжди «Газпром» давав дуже значні скидки на лояльність. Ну, просто наприклад, відома ціна, за якою купує газ Сербія. Та? Це 300 доларів десь. Да, і коли там ціна була там 450 доларів, це знижка майже 30%. Да, а скажімо, ну, наприклад, Молдова, яка ближче, значно ближче до Газпрому, і транспортування газу значно ближче, купувала свій час там по 600 доларів, там по 500 доларів. Тому завжди є в газі є знижка, політична знижка, тому що це елемент впливу. І ми бачимо, як цей вплив працює. Тому що Словаччина це, ну, після Угорщини це наступна країна з дуже проросійською позицією. Пан Фіцо там вже їздив декілька разів, ну, скажімо, зустрічався з Кремлем там і з Газпромом. Він от тільки були там візити в Газпром. Тому це про гроші, це про дешевий газ. І Фіцо там показує своїм виборцям словацьким, що потрібно дружити з Росією, тому що ми отримуємо дешевий газ, і у вас там менше ви платите комунальні послуги і так далі, і тому подібне. Да? Він фактично, ну, це такий елемент його популізму, його політичного, скажімо так, впливу на місцеве населення, на місцевих виборців. Що стосується азербайджанського газу? Да? Так, ця ідея виникла, і вона виникла ще десь в червні місяці. І саме, що цікаве, що про цю ідею спочатку заявив президент Азербайджана Алієв.
там була зустріч в Суші. Шуша – це, значить, місто в Азербайджані. Він там на конференції виступав, і він сказав, що уряди України та деяких європейських країн звернулися до нього з пропозицією сприяти продовженню транзиту газу. Він, до речі, сказав, що це буде не азербайджанський газ. Він сказав продовження транзиту газу. І що цікаво, що наші урядовці, вони не спростували цю заяву, да, що Україна сама звернулася до Азербайджану. І це було дуже цікаво. І якщо ви пам'ятаєте останню прес-конференцію, президент Зеленський, він сказав, що не буде продовження транзиту з Російською Федерацією, це неможливо, але розглядається варіант, якщо це буде інша країна. Ну, понятно, тобто це буде російський газ, який назвуть азербайджанським. Я правильно розумію? Зараз... Так, так і буде. Тому що я поясню, чому це не може бути азербайджанський газ. Чому? Тому що весь азербайджанський газ, який видобувається, він вже або споживається в самому Азербайджані 10 мільярдів. Потанап. А ще 24 йде в Танап, да, і все, у них немає вільного газу. Не може Азербайджан десь взяти додаткові 14 мільярдів кубічних метрів замістити російський газ. Ну і подумайте, який сенс росіянам дозволяти транспортувати газ своїм конкурентам Азербайджану через російську територію? Ну так, Росію викидують з європейського ринку, це останній фактично маршрут постачання газу в Європу, а Росія каже, о, ну добре, типу, нас викинули, ми будемо нести збитки, давайте ми тут Азербайджану дозволимо заробляти і транзитувати свій газ через Росію в Європу. Ну такого ж не буває. Це буде, це оборудка, це такий, знаєте, у нас, пам'ятаєте, був такий Росукренерго, який там щось мутив. Так, це воно і є, так, це воно і є. Так, це воно і є, і знаєте, що саме цікаве, от... Ви правильно сказали, щось таке відбувається, не зрозуміло, тому що була прес-конференція пана Шмигаля, прем'єр-міністра нашого, і що він сказав? Він сказав, що уряд і він особисто не має будь-яких деталей стосовно цих перемовин і, значить, не приймають участь у цих перемовинах. Тобто, нагадаю, що росіяни заробляють на транзиті нафти і газу через Україну щорічно зараз 11 мільярдів доларів. Да? Зараз йде питання, чи будуть вони заробляти це в наступному році, чи ні. А уряд каже, та ні, ми тут не до чого, там хтось, ми рішення не приймаємо, там хтось інший приймає, веде ці перемовини, і хтось інший приймає рішення. Ну, мені здається, що це якийсь, ну, такий нонсенс, да? Що уряд як власник Нафтогазу, тому що уряд є власником, основним акціонером Нафтогазу, він не в курсі, значить, чому там Чернишов їздить, зустрічається з Фіцо, що вони там обговорюють, ну, який азербайджанський газ, що взагалі відбувається? Мені просто, ну, тобто, окей, я фізично, ну, і тим більше, тут ще й фізичне питання, ніхто ж не буде з Азербайджану цей газ, де, куди там гнати, насуджу, то в обход, ну, це бред, ніхто цього, звичайно, робити не буде, це очевидно. Мене от що цікавить, як цю схему можна оформити? Тобто, умовно кажучи, скажуть, що це азербайджанський газ. По факту, так. Азербайджан буде отримувати там якийсь відсоток, але насправді це буде російський газ. І цей російський газ під видом азербайджанського можна буде продавати і Німеччині, і не тільки вже там Словаччині. Бо що таке Словаччина при всій повазі? Це менюсінька країна, якій не так-то багато і треба. Але ж ми розуміємо, так, прекрасно, що головний реципієнт – це німці, які все своє в этот долбаний Вандер-Дюльханд з часів Віллі Бранта побудували саме на російських дешевих енергоносіях. Тобто мова йде про знову повернення російського газу на європейський ринок, чи це просто така невеличка схемка, де Газпром хоч трошки намагається пофіксити свої збитки? Оце от дуже цікаво, як ви вважаєте. Ну, це я з вами погоджуюся, велика схема. Ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, що одна гілка аж північного потоку 2, вона ще, ну, не зруйнована, да? І фактично зараз там німецький уряд, ми знаємо, що там в декільких районах там виграли, там, скажімо так, прихильники Кремля, то також вони можуть сказати: "Ой, а чому це словакам і австрійцям можливо продовжувати купувати азербайджанський газ, ну, російський, да? А нам неможливо. Давайте ми теж будемо купувати, запустимо цю північний потік 2, оцю в одну гілку там 27 мільярдів можна качати. І теж до нас піде якийсь там азербайджанський, чи я не знаю, там туркменський газ. Ну, а чому б ні, да? Чому словакам можливо, а, значить, німцям неможливо? Ми теж хочемо дешевий газ, да? Тому що Україна, знаєте, саме створює
Такі можливість для обходу санкцій. І, до речі, я хотів би нагадати, що санкцій проти російського газу досі немає. Да? Тому теоретично да, це можна. І я не розумію, чому наш уряд він займає таку дуже пасивну позицію. Да? Тому що Алієв там на минулому тижні в Італії знову сказав, що Україна та Росія веде перемовини. Це слова Алієва, можете почитати. Да? Що він сказав, що Україна та Росія веде перемовини щодо продовження транзиту, і він очікує на якийсь там прорив у майбутньому. Ну, якщо у нас йде війна на виснаження, то мені здається, що дозволяти росіянам заробляти 5 мільярдів тільки на газу кожен рік, ну це якась не та війна на виснаження, а це ці атаки, ці мільярди потім повертаються нам у вигляді ракет та шахедів. Нагадаю, що остання масована атака ракетами коштувала росіянам десь 1 200 000 000. Ну, тобто, ну ми їм дозволимо заробити ще на 4 таких атаки. Ну, для мене це незрозуміло. Це якась дуже така історія, незрозуміло. Але ви знаєте, те, що прем'єр-міністр сказав, що він не залучений до цього процесу, мені здається, що він посилає такий сигнал, що він тут не до чого. Що це, якщо будуть якісь питання, то це не до нього. Ну, тобто ми по великому рахунку, ну, то ясно, Путін їздив до Алієва нещодавно, це зрозуміло. Тобто ясна справа, що мутка ідея дуже велика, і ясна справа, що якщо перемовини йдуть, то а вони явно йдуть. Бо ви ж самі правильно, дякую, сказали, це Алієв підкреслює. Тобто ми можемо говорити, що якесь вище політичне керівництво за спинами всіх продовжується якусь мутку з приводу фактично продовження газового, ну, поставок газу в Європу, і це може бути частиною якоїсь великої певної угоди про якесь типу заморозку війни, так, якщо ми виходимо вже прямо на великий висновок. Ну, мені складно сказати, але там я чув, що є якийсь енергетичний трек. І, ну, скажімо так, якщо б Україна домовилась, ну, наприклад, да, моя пропозиція, яку я вже писав декілька разів, якщо ми б офіційно, публічно міняли б транзит нафти і газу російського в Європу на, скажімо, повернення нам Запорізької атомної електростанції та припинення обстрілу нашої енергетики, ну, мабуть, в цьому був би сенс. Да? Нам би повернули нашу атомну електростанцію, ми б вирішили проблему з енергопостачанням, значить, припинилися обстріли, ну, скажімо, є сенс якийсь. Да? А просто так, ну, просто я вам поясню. Росія на експорті нафти заробляє щорічно 6 мільярдів доларів. Це на експорті через Україну. Нагадаю, що через Україну ще й де 14,5 мільйонів тонн нафти на рік. Теж. От ми зараз про це окремо поговоримо, це от в наступній частині, так. Про нафту, от я окремо хочу про це ще, да. Так, от просто я вам скажу, що росіяни заробляють 6 мільярдів на нафті транзитом через Україну і 5 мільярдів на газі, да? 11 мільярдів, так. А Україна на нафті, наприклад, заробляє 240 мільйонів, вони заробляють 6 мільярдів, ми заробляємо 240 мільйонів. Та що це за війна на виснаження така? Кого нам ми тут виснажуємо? Україну чи Росію? Ну, це якийсь нонсенс. Да? І те, що ці перемовини йдуть не публічно, це мені здається, що знову якийсь там Росукренерго і так далі. Це дуже-дуже погана історія. І от тепер ми переходимо, власне, до питання нафти. Це теж дуже цікава історія, адже у нас, якщо ви забули, друзі, на території України діє нафтопровід «Дружба», в тому числі, через який поставляється нафта, наприклад, на Угорщину, ту ж таки Словаччину і так далі. І нещодавно нас порадували дуже цікаву інформацію, що ми перепідписали угоду з, як здається, цим угорським оператором ринку, який, здається, МЕЛ називається, чи якось так. Ну, не МОЛ. МОЛ, да, дякую дуже. Але суть-то в чому? Суть в тому, що раніше, грубо кажучи, російську нафту ми продавали, ну, тобто вона йшла на кордон з Угорщиною, там її продавали в Угорщину, а тепер, виходить, угорці її будуть купувати аж на кордоні з Білоруссю. І це робиться для чого? Я так розумію, тому що вона ж типу, під санкціями там поставщики російської нафти, а так, типу, ми не будемо російську нафту пропускати через свою територію, тому що формально угорці її купують типу там одразу на території, а тут ми просто її транспортуємо, значить, типу, от так от це можна зробити. І останнє, що скажу, мені дуже цікаво, як ви це оцінюєте, з урахуванням того, що Угорщина системно продовжує блокувати допомогу Україні, пакети оці от від російських заблокованих грошей і так далі. Що це таке? Чому ми пішли на поступки угорцям? Що це означає? What's going on? Поясніть, будь ласка. Дуже така ситуація незрозуміла, да? І не хочеться думати про щось погане, але ну, є думки, що, скажімо,
інтереси України тут не на першому місці, скажімо так. Ну, нагадаю цю ситуацію трошки спочатку, щоб всі розуміли. Да? Так, через Україну по південній гілці нафтопроводу «Дружба», який виходить з Білорусі, через Україну щорічно постачається 14,5 мільйонів тонн до Угорщини та Словаччини, трошки до Чехії. Там є 3 нафтоприробних заводи, 2 в Угорщині, 1 в Словаччині, які належать угорцям, і вони для цих заводів купують російську нафту. Но нагадаю, що ще в червні 22-го року Європа ввела санкції на російську нафту і нафтопродукти. Вся інша Європа перестала купувати російську нафту і нафтопродукти. Тільки Угорщині і Словаччині дозволили купувати російську нафту через дружбу, тому що у Угорщини і у Словаччини на той час не було можливості десь з іншого міста взяти цю нафту. Да? Вони не мають моря, у них немає портів, тому у них була проблема. І їм дозволили тимчасово, да, продовжити купувати російську нафту. Але для чого це зробили? Для того, щоб вони побудували альтернативні маршрути постачання нафти. І у угорців є така можливість. У них є нафтопровід, називається Адрія, який йде через Хорватію до моря. І можна там качати ту нафту без будь-яких проблем. Там хорватський уряд декілька разів звертався з пропозиціями, значить, там трошки розширити той нафтопровід. Але угорці не хочуть. Вони там купують, там, наскільки я пам'ятаю, там, ну, 10% нафти вони купують через той нафтопровід. І вони постійно, значить, наголошують, що їм потрібно купувати саме російську нафту. Ну, ми знову розуміємо, да, тому що нафта і газ – це завжди для Росії був елемент впливу та корупції, да, політичної корупції. Тобто ніхто не знає, по якій ціні Орбан покупає ту російську нафту, скільки там назад йому там відкатують російські компанії там, і так далі. І крім того, знову Орбан бігає до своїх виборців і каже: от бачите, у нас тут дешева російська нафта, у вас дешевий бензин, тому, значить, голосуйте за мене, потрібно нам дружити з росіянами, а українців не потрібно підтримувати. І що фактично відбулось? В червні цього року Україна ввела санкції проти Лукойла. Ну, для мене не зрозуміло, чому тільки проти Лукойла. Ну, скажімо так, факт є фактом. Да? Ввели санкції проти Лукойла. І там піднявся дуже великий скандал, тому що Лукойл був одна з компаній, яка постачала нафту до угорських цих компаній. Там не тільки Лукойл, там є ще Татнафта там і так далі. Тобто, ну, скажімо так, не було якоїсь там критичної ситуації для Угорщини, але угорці підняли дуже великий скандал, значить, побігли до Брюсселя жалітися на Україну і вимагати, щоб ми продовжували цей транзит. Ну, Україна вже не могла політично, скажімо, зняти санкції з Лукойла, ну, тому що це взагалі якось так складно було пояснити нашим виборцям, чому тому назад відкатуємо наші санкції і продовжуємо транзит. Тому Україна сказала, що ні, типу, ми санкції знімати не будемо. І що зробили угорці? А що на що Україна погодилась? Ну, фактично, зараз ви правильно сказали, ця угорська компанія, мов, вона не купує газ, не забирає ці російську, вибачте, нафту на кордоні з Угорщиною, Україна-Угорщина. Вона просто почала, значить, оформлювати цей газ на кордоні України-Білорусі. І далі вона транспортується, ну, вже так скажемо, як угорська нафта. Ну, ми ж розуміємо, що це та сама російська нафта. Просто по документах вона вже угорська. І знову-таки на прес-конференції пан Шмигаль сказав, ну, зараз це вже угорська нафта, тому ми не бачимо будь-яких проблем транзитувати, значить, цю нафту. Ну, це якийсь нонсенс, да? То, що, ну, так може бути не угорська нафта, може бути ліхтенштейнська, сінгапурська, я не знаю, там, німецька нафта, там, словацька нафта. Знаєте, ну, фактично просто переклеїли таки марку, да, сказали, що це вже у нас не російська нафта, а це угорська нафта, і давайте качати. Нехай росіяни продовжують заробляти, нагадаю, 6 мільярдів доларів заробляють щорічно росіяни на продажу нафти до цих країн. 6 мільярдів доларів. Україна за транзит отримує 240 мільйонів доларів. 4%, мені здається. Ну що це за бізнес такий під час війни? Якийсь нонсенс.
А я просто хочу спитати, як вам здається, тобто сам факт от подібної мутки, щоб що? Ну, тобто я б зрозумів умовно, якби ми це поміняли, от, наприклад, те, щоб угорці зараз зняли претензії на 50 мільярдів євро, на 6 мільярдів євро безпекової там допомоги від ЄС. Я б зрозумів. А так, що, щоб що? От я, мені просто цікаво. У мене ж теж таке питання, щоб що? Да? Ми заробляємо 240 мільйонів, бо більше того, нафта качається, ж вона качає, електронасосами качається нафта. Ну, да. Тобто, коли у нас там обстріл, коли у нас населення сидить без електрики, ми даємо нашу ж електрику для того, щоб значить, качати цю російську нафту до Угорщини. А так? Хто це підписував? Це хто підписував від імені держави України? Це хто? Так, я ж не знаю, уряд же Шмигаль сказав, що вони не в курсі, значить, вони не залучені, вони не мають будь-яких деталей і вони не ведуть перемовини щодо продовження транзиту нафти і газу. Ну, я не знаю, хто. От я ж теж запитую. А, ну, є ж посадова особа. От хто відповідає, ну, в теорії? Ну, у нас є державна компанія, називається вона «Укртранснафта». Вона належить «Нафтогазу». Так. Так? Ну, є керівник у «Нафтогаза», ну, який там має відповідати на ці питання, що там відбувається, чому продовжується транзит. А більш того, у нас є орган такий РНБО, який може взагалі ввести санкції на всю російську нафту. Да? Чому? Чому РНБО не вводить санкції? Ну, якщо б, скажімо так, я приймав рішення в РНБО, я би сказав, так, все добре, пане Орбан, дуже дякую за вашу там підтримку. Ну, так, знаєте, ви правильно сказали, у нас від угорців тільки одні проблеми. Але Україна, з точки зору нашої національної безпеки, ми не хочемо спонсорувати, дозволяти росіянам заробляти ці 6 мільярдів доларів. Да, ми хочемо, щоб у них не було грошей продовжувати цю війну. Ми припиняємо, ну скажімо там, за 6 місяців ми припиняємо транзит російської нафти. Все, у вас є 6 місяців щось зробити. Да, таким самим чином були введені європейські санкції. Вони їх ввели, але там дали деякий час країнам підготуватися. І все, оце була б державницька позиція. Уряд РНБО вирішив, що значить, ми не продовжуємо транзит, нам не потрібні ці 240 мільйонів доларів на транзити, що ми заробляємо на транзиті нафти, ми вводимо санкції. Це наше право, це наша територія, це наше суверенне право. Ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Нам ніхто не має і не може диктувати будь-які умови. Це наше суверенне право. Ну, формально стану війни у нас, типа, нема. У нас там воєнний стан. Ну, ладно, не суть. Не будемо займатися казуїстикою, це не має значення. Добре, ну, і тоді, напевно, от, скажімо так, підсумувальний момент всієї цієї нашої чудової розмови. Ну, тобто, я просто хочу зрозуміти, виходить, що ми продовжуємо, скоріше за все, мати прямі контакти з росіянами, якщо ми можемо подібні речі підписувати, і хтось їх підписує. Тобто, «Укртранснафта», окей, це компанія державна, яка підлягає Кабінету міністрів. Якщо, ну, тобто, формально кажучи, тільки Шмигаль міг дати указ, чи хто, чи це Шурма, чи це хтось з Офісу Президента. Понятне діло, що ми знаємо ці 5-6 ефективних прізвищ, понятно, там Шурма, тра-та-та, ну, тобто, хто міг дати таку вказівку підписувати щось подібне? Хто? Якщо пан Шмигаль сам особисто сказав, я думаю, він це так сказав дуже, ну, розуміючи, що він каже, він сказав, що він особисто і уряд не залучені до перемовин щодо транзиту нафти і газу. Так, а тобто, хто ж підписував він... тоді? Як «Укртранснафта»? Тобто, у керівника «Укртранснафти», коли до нього прийде умовний там коли-небудь там правоохоронний орган, він скаже, друзі, а у мене є бумажка, от у мене є вказівка. Хто це? Хто це цю вказівку міг дати, якщо це не прем'єр-міністр? Тоді хто? Знаєте, я теж був керівником похожої компанії транзитної, оператора ГТС, і там ніхто ніяких письмових вказівок не дає. Та ви правильно сказали, там є 5-6 ефективних менеджерів, які дають, ну, фактично їх повноважень навіть таких немає давати такі вказівки. Да? Тобто вони дають такі, скажімо так, неформальні доручення, ну, а там вже керівник вирішує, що йому робити. Тому мені складно відповісти на це питання, але я думаю, що, звісно, що це не ідея там керівника «Укртранснафти», я думаю, що це рішення приймалось там в дуже високих кабінетах. Наскільки воно формальне, я не знаю, але, ну, без відома Офісу Президента, мені здається, що, ну, таке рішення би не приймалося.
Ну, і я вас не можу не спитати, ясно, да, ви займались газом, але все одно це частина енергосистеми. Ми ж чомусь не чухаємося це об'єднати якось в одну систему, як нормальні країни це роблять. Ну, у нас же в кожного свій маленький феодальний феодік, на яку можна було рубати, тому у нас це окремо тепер, да? І да. Магістральні системи окремо, і ГТС окремо, і те окремо, і Нафтогаз окремо, Укренерго окремо, і Енергоатом окремо, і так далі, тому подібне. Але я до чого веду, мені просто цікава ваша оцінка реальної готовності України до цієї зими з точки зору енергетики, особливо враховуючи абсолютно ублюдочну історію зі звільненням пана Кудрицького з Укренерго, з постійними спробами, я просто не знаю, як по-іншому назвати, банди Галущенка-Котіна, людей Андрія Деркача, нагадаю, тепер сенатора Російської Федерації. Уже сенатора Російської Федерації від Астрахані. Причому це не мої слова, це слова екс-керівника ГУР Кондратюка, який він буквально на днях сказав. Якщо хтось худ на мене в суд хоче подати, на Кондратюка подавайте. Він це прямо сказав в ефірі. Що буде, що нас очікує з вашої точки зору? Вон там уже ребята розказують, давайте ЛЕП укладувати під землю. Ну, коротше, прошу вам слово, пане Сергію, цікаво ваші оцінки. Ну, дивіться, тут ну, чуда не може бути. Да. Ми втратили 9 гігават електричної генерації. Да. Тобто, фактично, всі наші ТЕЦ і так далі були пошкоджені. Атаки продовжуються. Да. Ну, чуда не буде. Да. Ну, ми всі маємо розуміти, що відключення взимку буде. Зараз там останні там, дні не було відключень, тільки тому, що було сонце. Да. Трошки світило, і там аварійна допомога, і якось ми там без відключень проходили. Взимку значно збільшиться споживання електрики. Це перше. Не буде сонця. Да. Це друге. Да, тому будуть відключення. Питання, скільки вони будуть? Вони будуть 4 години, да? 4 через 4. Чи буде там 12 через 2, там щось таке. Відключення будуть. Да? Ми маємо до цього готуватись. Те, що там нам казали, що 1 гігават побудують нової газової генерації, ну, пан Кудрицький сказав, що зараз побудовано тільки 60 мегават. Да? Це скільки? 6%. Да? Ну, я знаю, там ще йдуть роботи по підключенню там, цих станцій, які там передали. Ну, може буде 200. Ну, це не буде гігават. І гігавата нам недостатньо. Да? Нам потрібно там 3-4 гігавати. Тому відключення будуть. Да? Тут питання в тому, що, ну, скажімо так, наскільки держава зможе забезпечити основні працездатність основних там елементів країни. Ну, скажімо так, водоканалів, там, інших таких критичних підприємств. Да? Тому що населення буде без електрики, це 100%. Та? Ну, питання, скільки часу не буде цієї електрики. Тому потрібно готуватись до цієї зими. Да? І, ну, і оці ідеї там, закапувати, там, будувати нові атомні блоки там, і так далі. Ну, всі експерти сказали, що це повна маячня. Да? Ну, якщо ну, ніхто за 3 роки атомну станцію не будує. Ну, ну, це просто смішно, да? Американці будували там 15 років свою електростанцію атомну, да? І, значить, вона коштувала там не 3 мільярди доларів, а 15 мільярдів доларів, да? Якщо ми хочемо побудувати 2 блоки, да? Ну, це треба 20 мільярдів доларів і 15 років. А навіщо нам зараз витрачати час, гроші на те, що буде побудовано за 10-15 років? Ми не знаємо, де будуть наші кордони, скільки будуть наших людей тут жити, яка буде потреба нашої енергосистеми, скільки тут залишиться підприємств і так далі. Ну, це гроші не потрібно на це витрачати. Да, потрібно витрачати гроші на те, що можуть робити, що може запрацювати в наступну зимку. Тому що зараз все. Нічого нового в цьому році не буде. Зараз ми всі маємо думати про наступний рік, наступну зиму. Да? І от про це зараз потрібно думати. Ну, слухачам я раджу купувати там павербанки там, і так далі, думати, як проходити цю зиму. Але урядовцям я раджу думати вже про наступну зиму. Вже зараз потрібно починати готуватися до наступної зими. Купувати обладнання, тому що когенерацію, оцю, скажімо, то, що газову генерацію, неможливо купити, значить, за місяць, і вам його за місяць привезуть. Ні, там вона виготовляється 8 місяців, потім 2 місяці постачання, тобто 10 місяців тільки lead time, да, постачання до об'єкта, а потім ще підключення і так далі. Тому за рік будується нова газова генерація, це в ідеальних умовах. Тому ситуація складна, готовність дуже для мене, ну така, ми ж з вами про запаси газу проговорили, та недостатньо, на мою думку, запасів газу. Тобто реально можуть бути стабілізаційні відключення газу, не стабільні, а як сказати, графіки подачі газу, умовно кажучи. Ну,
В газі воно, знаєте, трошки по-іншому працює, тому що газ неможливо прикрити як електрику. Електрику вам відключили і електрики немає, а по газу ви кран відкрили, газ тече. Да? Там трошки по-іншому працює, да? Там, скоріш за все, будуть відключати ці великі споживачі просто. Населення не буде, а великі споживачі будуть. От, там трошки по-іншому працює, але ну, якщо буде обстріли і якщо буде недостатньо газу в підземках, то так, можуть бути проблеми і по газу, так. А до речі, я розумію, що це, звісно, тут така історія, але ну наскільки, тобто я просто людям пояснюю, що то якби дістати до самих сховищ, ну, фактично нереально, бо вони дуже глибоко під землею, там, я не знаю, там атомною бомбою туди не дострілиш. Але питання ж, власне кажучи, в компресорних станціях, які вони обстрілюють, да, і постійно. Ну, скажімо так, чи є вірогідність моменту, коли газ є, але дістати його неможливо, умовно кажучи? Так, так. І фактично, що я вже сказав, було 6 хвиль обстрілів наших підземних сховищ і компресорних станцій в тому районі, в Західній Україні. Вони б'ють по так звані, це наземна інфраструктура називається, да? Компресорні станції, там розподільчі пункти, диспетчерські, там щити керування, вони б'ють там ракетами дуже дорогими, це не шахеди, а це там калібри і так далі, вони б'ють по наземній інфраструктурі. Ну, зараз ще там сховища працюють, ну, просто поясню, що, скажімо так, у нас настільки надлишкова потужність всього, да, що нам достали, там, ми отримали від, ще від Радянського Союзу, то за рахунок цього там ще виживає наша енергетика та газотранспортна система. У нас просто все було побудовано, ну, у нас, скажімо так, в 10-кратному розмірі, ніж нам потрібно зараз. Тому воно ще там, скажімо, має такий запас прочності ще. Але, ну, звісно, якщо атаки будуть продовжуватись, то ситуація може бути трошки інша. Ну, а що нам робити? Да? Будемо боротися. Я, до речі, таке питання суто технічне от для себе давно хотів спитати. Ну, так, щоб не розкривати якихось супервеликих секретів, хоча мені здається, це не секрет, але ну менше з тим. Якщо порівнювати, наприклад, момент враження машинного залу ТЕЦ, наприклад, да? Коли сам ротор вражений, ми розуміємо, да, про які ТЕЦ йдеться, ну менше з тим. І момент враження компресорної станції і час на ремонт, складність процесу технологічного, що складніше, умовно кажучи? Ну, дивіться, там і там дуже складне обладнання. Там теж, скажімо так, компресорна станція – це турбіна і компресор, фактично. Да? Якщо там будуть пошкодження, то ну, 90% що потрібно міняти і перше, і друге. Да? Це займає час. Скільки, ну, скажімо так, от скільки? Оце хороше питання. Ну, це залежить від пошкодження, там наскільки там фундаменти, тому що там не сама турбіна, там ще дуже електроніка, автоматика. Ну це дуже складно, зрозумієте. Це ну не просто там трансформатор підключити там чи леп полагодити. Це ну це складне. Ну, я тому і порівнюю це з ТЕЦ, розумієте? Я ж це порівняв саме з враженням машинного залу ТЕЦ. З ТЕЦом це майже то саме. То саме. Я би сказав, що це майже то саме. Да. Це такі значні пошкодження, і які ну там є, скажімо, варіанти, як не буду казати, як там. Ну, не треба, да. Подробиць не будемо казати. Да. У нас є, скажімо, великий запас прочності, який нам залишився ще з радянських часів. Тому, скажімо так, я не думаю, що дуже просто буде їм вивести з ладу нашу газотранспортну систему, тому що вона ще в ті роки будувалася, в тому числі працювати під час атомної війни. Ну, це ж ми знаємо, коли це будували. Це 70-80 роки минулого сторіччя. Тому я думаю, все буде нормально, але ну нам своє робити, як кажуть. Але от все-таки, щоб підсумувати тему газу, умовно кажучи, якщо ми не почнемо імпорт, за який, правда, заплатимо вже втричі більше, ніж могли би, то свого газу на проходження зими нам не вистачить. Я правильно розумію? Складно сказати, тому що ніхто ж зараз у нас немає інформації, яке є споживання. Да? Ну, це ж все засекречено зараз. Угу. Але це ж сам Нафтогаз заявив, що потрібно для проходження зими 13,2. Так, це так. Ж не ми придумали, це вони самі сказали. Так. Як вони це роблять? Вони, ну, там є такі гідравлічні тестування, там будуються, значить, сценарії там на базі споживання за останні 5 років, пікове споживання і так далі і тому подібне. Да? Вони це все аналізують і приймають рішення, скільки потрібно газу. І це затверджується потім урядом. Да? Тому, якщо вони розрахували, що потрібно 13,2, і значить, Чернишов постійно каже, що буде 13,2, ми йдемо по плану. Ну, по плану
мали бути до 1 жовтня, вони вже не встигають і сказали, що будуть до 1 листопада. Ну, бог з ним, да? Але не буде до 1 листопада. Я вам вже сказав, що зараз закачують 20 мільйонів на добу, і якщо математично порахувати, у нас не буде вистачати десь мільярд кубів газу до того плану, який вони собі затвердили. Тому, да, є велике питання. Так, да, чудова розмова у нас вийшла, як не крути, куди да. не плюнь, просто повний треш. Реально, я не знаю, по-моєму, такого бездарних людей в найгіршому, це в кращому випадку бездарних, і мені здається, при владі в країні ще не було. Просто от суто технологічно бездарних і людей, які просто шукають, де вкрасти гроші. Вибачте, в мене просто немає інших коментарів, бо ну я не знаю, як можна коментувати, от, особливо в історії з угорцями. Я просто не бачив зміну, наприклад, позиції Угорщини і так далі. Ладно, не будемо повторюватись. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Сергій Макогон, власне, генеральний директор ТОВ-оператор ГТС України в 19-22 роках. Дякую вам дуже за розмову і за ваші аналітичні оцінки. Ну що ж, будемо слідкувати далі за тим, що відбувається, друзі, але я просто дуже хотів би, щоб кожен з вас розумів серйозність викликів і те, що роблять ті люди, які зараз перебувають при владі. Бо це ще нагадує часи Януковича перед самим його падінням, коли вони з одного боку намагалися зберегти свою владу, а з іншого боку намагалися, що називається, накрасти, як в останній день. Мені здається, порівняння стають все більше і більш релевантними. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.